Реформація в Німеччині. Німеччина напередодні реформації. Реформація слово, що перекладається з латинської мови як перебудова, стало символом цілої епохи в історії країн Європи. Це була доба, коли в суспільстві розгорнувся рух за переосмислення ролі католицької церкви. Дуже швидко ця боротьба, що починалася з диспутів в університетських залах, перекинулася на поля бойовищ. Мене багато часу, поки людство зрозуміє, що неможливо знищити всіх, хто хоче жити інакше. Треба навчитися жити разом на одній планеті. Шлях до цього буде дуже довгим. Події, які спричинили розкол Європи на два великі табори католиків і прихильників реформації, розпочалися на початку 16-го століття в Німеччині. Наприкінці 15-го на початку 16 го століття Німеччина була складовою частиною священної Римської імперії, до назвої якої тоді додавали слово німецької нації. Окрім Німеччини, до її складу входили землі сучасних Нідерландів, Бельгії, Австрії, Чехії, Французької Бургундії, частини Італії та інші території. Священа Римська імперія була політично роздробленою країною, що складалася з багатьох великих і малих світських і церковних володінь. Очолював Німеччину виборний король, який коронувався як імператор. Він обирався на зборах курфюрстів. Курфюрсти церковні та світські князі у священні Римській імперії німецької нації, які мали право обирати імператора. Починаючи з 1438 до 1806 року, імператори обиралися з родини Габсбургів. У 1519 році молодий іспанський король Карл І Габсбург став новим імператором під ім'ям Карла V. Князі відігравали важливу роль у житті Німеччини у перші десятиріччя XVI століття їх було близько 70 -ти. архієпископів. Єпископів та світських осіб. Сім князів, курфюрстів, що обирали імператора, усіляко протидіяли посиленню його влади та залишали за собою право самостійно вирішувати найважливіші справи. На початку 16 століття вся територія Німеччини була вкрита мережою великих середніх і дрібних міст, загальна кількість яких сягала 3000. тисячі. Міста поділялися на імперські. Підпорядковані безпосередньо імператору та вільні, які користувалися самоуправлінням, здобутим у наслідок звільнення від своїх сеньорів у 16 столітті. Відмінності між імперськими і вільними містами майже зникли. Вони мали великі права і часто правили навколишніми територіями як невеликим князівством. Найбільшими містами були Нюрнберг, Аусбург і Кельн. У Німеччині існував рейхстаг – імперські збори, які включали три курії: курфюрстів, духовних і світських князів та представників міст. У князівствах існували Лантаги, станове представницькі органи місцевого дворянства, духовенства і князівських міст. У деякі Лантаги входили також представники сільських громад, рейхстаг. І лантаги обговорювали близькі за змістом питання, збереження миру, закони, грошові збори, але на різному рівні усієї імперії чи окремих князівств. Кожна курія приймала рішення окремо, а потім вони порівнювалися. Велику роль у роботі Лантагів відігравали міста. Новою рисою в розвитку Німеччини 16 століття стало формування регіонального виду управління. Не з центру або місць, а за округами у політично роздробленій країні ці округи були створені перш за все для того, щоб полегшити боротьбу з грабіжниками і порушниками миру. На початку 16 століття в Німеччині панували феодальні відносини. Більшість населення становило залежне селянство, яке сплачувало податки землевласникам і церкві. Проте поступово в країні поширювалися ринкові відносини. Особливо багато підприємств було створено в гірничій промисловості. Появі нових виробництв сприяв великий попит на їхню продукцію. Дух наживи та енергія підприємництва стали символом цього часу. У багатьох країнах були відомі імена німецьких багатіїв фугерів, гоштетерів, імгофів і вельзерів. Католицька церква претендувала на першорядну роль у житті політично роздробленої Німеччини. Вона мала тут набагато ширше поле діяльності ніж у країнах із сильною центральною владою. Усю Німеччину заполонили продавці індульгенцій, святих реліквій та різні збирачі платежів на користь церкви. Католицькій церкві належали величезні земельні володіння і навіть міста. Найбільше прибутки зі своїх володінь папа Римський отримував саме з Німеччини. Водночас він не надто переймався порядками в німецьких монастирях, що підривала авторитет церкви в очах населення. У 1510 році імператор Максиміліан І здійснив спробу домовитися з Папою Римським. Він, зокрема, розрахував на обмеження платежів на користь Риму. За його дорученням підготували скарги німецької нації, де було зібрано основні претензії. Проте ця спроба зазнала повного провалу. Німецький гуманізм. Критика католицької церкви була пов'язана з поширенням у Німеччині ідеалів гуманізму. На початку 16 століття в Німеччині існувало 16 університетів, у більшості з яких викладали вчені гуманісти. Найвищого розквіту гуманізм досяг у Німеччині напередодні реформації. Саме тоді сягнула свого піку гуманістична сатира, Отверджувалися нові суспільні ідеали, розгорталися пошуки нових форм розвитку релігійного життя. У Німеччині з'явилися листи темних людей, дотепна, гостра і талановита сатира, яка викривала безкультурність і моральний занепад духовенства, його захоплення нескінченними схоластичними суперечками з будь-якої дрібниці. Європейської слави набула діяльність молодшого сучасника роттердамського рицаря-гуманіста Ульріха фон Гутена. Ульріх фон Гутен був одним з авторів листів темних людей, писав епіграми на папу Юлія II, у яких викривав його розпусність і висміював продаж індульгенцій. Гутен із притаманним йому темпераментом і палким патріотизмом різкіше, ніж Роттердамський, таврував католицьке духовенство, виступав за свободу батьківщини. Він прославляв гуманістичні науки, які допомагають прозріти Німеччині, вбачав у розумі керівника життя людини і рішуче засуджував варварство та благочестиве обдурювання в церкві. Саме гуманісти, найближчі друзі Гутина, одними з перших відгукнулися на виступ Лютера проти продажу індульгенцій. Із памфлету у фон Гутена Вадиск або Римська тріада. Трьома речами підкорює собі Рим усе насиллям, хитрістю і лицемірством. Три речі винайдено, щоб вичавлювати золото з чужих країн, торгівля індульгенціями, вигадана війна з турками і влада папських легатів у варварських землях. Трьома речами постійно опікуються в Римі, хоча ніколи не доводять їх до кінця, спасінням душ і реставрацією храмів, що розвалилися і турецькими походами. Про три речі не можна казати правду про папу, про індульгенцію і про безбожжя. Три речі з нехотя роблять у Римі, дотримуються слова, допомагають іншому і поступаються дорогою. Трьох речей бажає кожен у Римі, коротких молитов, доброго золота, життя, сповненого насолоди. Три речі складають рису, що вирізняє Рим. Папа старі споруди і користолюбство. Мартін Лютер і початок реформації. На чолі реформаційного руху в Німеччині став німецький богослов Мартін Лютер. 31 жовтня 1517 року він вивесів на дверях у церкви у Вітенберзі свої 95 тез проти зловживань, продажем індульгенцій. У тезах лютера в загальних рисах визначилися основи нового вчення, чільне місце в ньому належало трьом положенням, а людина рятується лише своєю вірою. Спасіння отримується лише Божою милістю і не залежить від будь-яких заслуг людини, бо не люди, а лише Бог знає справжню вартість добрих справ. Єдиним авторитетом у справах віри є святе письмо. Слово Боже. Це вчення Лютера, яке можна стисло охарактеризувати як спасіння вірою, спонукало до подальших роздумів. Якщо спасіння залежить лише від Божого милосердя, то для чого взагалі потрібне посередництво католицької церкви, усієї величезної церковної іархії на чолі з Папою? Вчення лютера перекреслювало обов'язковий для католика авторитет поряд зі святим письмом, рішень папи і церковних соборів. На його думку, про це не йдеться у святому письмі, а тому його слід відкинути як людські вигадки. Виступ Лютера здобув підтримку значної частини населення Німеччини. Католицька церква засудила виступ Лютера. Папа Лев X відлучив його від церкви. Однак німецькі князі на з'їзді у Вормсі вирішили підтримати Лютера. У Німеччині почалася реформація, яка охопила всі верстви населення країни. Народна реформація. Томас Мюнцер у кожному місті і селі, у кожній оселі люди сперечалися про те, якою має бути церква. Вони самовільно виганяли священиків, розпускали монастирі. Користуючись ситуацією, князі захоплювали монастирські землі, а міська верхівка відмовлялася сплачувати церкві податки. Владу папи римського більше не визнавали. Проте ці зміни задовольняли далеко не всіх. Міська біднота, селяни прагнули більшого, вони слухали проповідників, які обіцяли їм наближення царства Божого на землі. Усе буде спільним, і всі люди стануть рівними. Саме такої народної реформації вони бажали та ладні були боротися за неї. У багатьох містах і селах розпочалися стихійні виступи. Реформація, що починалася як рух поміркованих верств суспільства, натхненних гуманістичними ідеалами проти католицької церкви, набула рис притаманних боротьбі народних мас за покращення свого становища. У містах Німеччини з'явилися проповідники, які закликали людей жити так, як написано у Євангелії. І всі віруючі були разом і мали все спільне, і продавали свої володіння та будь-яку власність, і роздавали всім за їхніми потребами. Прихильниками майнової та соціальної рівності були анабаптисти, виступаючи. До їхньої громади треба було прийняти хрещення вдруге, звідки і виникла назва, одними з найвідоміших проповідників і діалів. А на баптистів став друг Лютера, а згодом його противник Томас Мюнцер. Він закликав народ підняти меч проти панів і силою встановити на землі царство Боже. За його переконаннями, боротьбу належало розгорнути не лише проти католицької церкви, а й проти всіх тих, хто жив, порушуючи християнські заповіді князів, рицарів, лихварів. Усі мають бути рівними перед Богом. Монастирі і замки слід знищити, а панам треба залишити палаци, оселитися у простих хатинах і працювати. Тих дворян, хто чинитиме опір, установленню справедливих порядків, доведеться примушувати або страчувати. Це був заклик до повстання, і анабаптисти готувалися до нього. Ідеї Мюнцера – та анабаптистів у Німеччині підтримали більшість найбідніших верст населення. Лютера їхні наміри налякали. Як засвідчили подальші події, шляхи Лютера і прихильників насильницької побудови на землі Царства Божого розійшлися. Улітку 1524 року в країні розпочалися окремі виступи селян, якими влада спочатку знехтувала. Восени повстання охопило південь Німеччини і набуло характеру селянської війни. Селяни розправлялися з панами і створювали озброєні загони. Вони спалювали замки, руйнували монастирі і захоплене майно розподіляли порівно. До повстанців приєднувалися міщани і дрібні рицарі. За їхньою допомогою було розроблено найпопулярнішу серед німецьких селян у роки війни програму під назвою «12 статей. У ній висувалися вимоги скасування особистої залежності селян і десятини. Зменшення оброку і панщини. Покарання селян мали відбуватися за рішенням суду, а не панами. Священника для кожного села повинна була обирати сільська громада. У роки селянської війни ця програма перевидавалася 25 разів. Представники бюргерства та рицарства висунули гельбронську програму. У ній висловлювалися вимоги посилення імперської влади скасування митних зборів усередині країни. Запровадження єдиних монет і мір селяни мали звільнятися від особистої залежності за викуп у розмірі 20-кратної вартості сплачуваних податків. У здійсненні вимог цієї програми були зацікавлені насамперед підприємці, оскільки вони створювали умови для розвитку ринкових відносин. Селянська війна охопила всю Німеччину. Загони селян зазвичай вели боротьбу в рідних землях. Звільнивши їх від ненависних панів вони розходилися по домівках. Коли поспіхом зібрані загони дворянської кінноти перейшли в наступ, селяни не змогли виступити проти них разом. Лютер проголосив, що особиста залежність селян не суперечить святому письму, а тому виступати проти неї гріх. Від початку боротьби Мюнцер був разом із повсталими. Він особисто очолив повстання в Тюрінгії, центральна Німеччина. Для придушення повстання німецькі князі зібрали велике добре озброєне військо з дворянської кінноти і найманців. У травні 1525 року біля міста Франкенгаузен повстанців було розгромлено. Приблизно тоді ж було придушено повстання. і Південній Німеччині. Коли селяни дізналися про цю поразку, багато з них відмовилися від подальшої боротьби. Хоча в окремих районах виступи тривали до середини 1526 року, селянська війна закінчилася поразкою. По всій Німеччині чинилися розправи над повсталими. Кількість загиблих і страчених у селянській війні в Німеччині перевищила 100 тисяч осіб. Висновки на початку шістнадцятого століття події в німецьких землях стали причиною виникнення реформаційного руху, спрямованого проти діяльності католицької церкви в Європі. У Німеччині діяльність гуманістів підготувала суспільство до розуміння необхідності реформування католицької церкви і розгортання боротьби за об'єднання країни. Виступ лютера започаткував реформацію в Німеччині, яка поширилася в інші країни Європи. Народна реформація, прихильниками якої була більшість незаможних верст населення, зазнала поразки в роки селянської війни.